За нами і над нами височили білосніжні вершини гір Цариці Савської, а внизу, приблизно на 5000 футів нижче від того місця, де ми стояли, на багато миль довкола розкинувся найчарівніший сільський пейзаж. Просто перед нами, між пагорбів, рівнин і темних лісових хащів, текла широка річка. Ліворуч від неї тяглися неозорі простори пасовищ. З-поміж хвилястої трави ми розгледіли численні стада тварин, диких чи свійських, сказати точно не можна було. Геть далеко на обрії вимальовувалися гори. Праворуч краєвид був менш гористий. Поодинокі пагорби перемежалися зі смугами оброблених полів, і з-поміж них видніли купки куполоподібних хатин. Вся панорама лежала перед нами, як карта. На ній сріблясто зміїлися річки, гірські верхів'я, схожі на Альпи, застигли в урочистій величі, вигадливо прикрашені сніговими шапками, а над усім цим сяяло щедре сонце, і відчувався щасливий подих життя. Нас неабияк здивувало, що країна, яка розкинулася перед нами, лежить принаймні на 3000 футів вище, ніж пустеля, яку ми перетнули, і що всі річки течуть з півдня на північ. Під час наших тяжких незгод ми вже мали нагоду переконатися, що упродовж південного схилу хребта, на якому ми зараз стояли, не було ніякої води, в той час як північним схилом текли водні потоки, значна частина яких впадала в могутню річку, що химерно звиваючись несла свої води далеко у глиб країни. Ми сиділи і мовчки споглядали цей чудовий краєвид. Першим порушив мовчанку сер Генрі. «Скажіть, Квотермейне, – повернувся він до мене, – чи нанесена на карту до Сільвестра велика дорога царя Соломона?» Я ствердно кивнув головою, не маючи змоги відірвати очей від чудового пейзажу. «Тоді гляньте он туди», – сер Генрі показав трохи праворуч. «Ось вона». Ми з Гудом поглянули у вказаному напрямі і побачили, що на деякій відстані від нас в'юнилася широка проїжджа дорога, якої ми спочатку не помітили, бо, дійшовши до рівнини, вона завертала і губилася серед пагорбів. Як не дивно, але це відкриття не справило на нас особливого враження, оскільки після всього баченого ми вже перестали будь-чому дивуватися. Нам навіть не здалося незбагненним, що в цій країні, загубленій з-поміж гір, ми побачили шосе, що нагадувало давньоримські дороги. Ми сприйняли це як щось абсолютно природне. «Я гадаю», – втрутився Гуд, – «що дорога пролягає десь зовсім близько, трохи праворуч від нас. Ходімо, пошукаємо її». Порада була вельми слушна, і, вмившись у струмку, ми негайно рушили далі. Упродовж якогось часу ми пробиралися з-поміж валунів і снігових проталин, поки нарешті, пройшовши близько милі, не опинилися на вершині невисокого пагорба і не побачили дорогу просто біля своїх ніг. Це було прекрасне шосе, видовбане в суцільній скелі, завширшки принаймні 50 футів. Відчувалося, що за ним, мабуть, постійно наглядали, оскільки воно було в чудовому стані. Спочатку ми подумали, що дорога тут же й починається, але спустившися донизу і поглянувши у напрямку гір Цариці Савської, ми помітили, що вона підіймається вгори, але на відстані близько 100 кроків від нас несподівано зникає. Далі вся поверхня гірського схилу була вкрита тими ж валунами і сніговими прогалинами. «Як ви думаєте, в чому тут річ? Куди поділася дорога?» – запитав мене сер Генрі. Я здивовано знизав плечима. «Все ясно», – вигукнув Гуд. «Я упевнений, що колись ця дорога пролягала через гірський хребет і йшла далі через пустелю, але з часом після вивержень вулканів у горах її залило лавою, а в пустелі її засипало піски. Це припущення було вельми правдоподібне. Принаймні, ми зголосилися на цьому і почали спускатися з гори». Але яка була різниця між цим спуском і нашим сходженням на Сулейманові гори?
Зараз ми були ситі, і шлях під гору чудовою дорогою був зовсім не такий, як при підйомі, коли ми ледве повзли, утопаючи в снігу, знесилені, замерзлі і напівмертві з голоду. Якби не похмурі спогади про сумну долю бідолахи Вентфогеля і моторошну печеру, в якій ми його полишили зі старим да Сильвестра, ми б почувалися просто чудово, хоча простували в країну, де нас чекала повна невідомість і, можливо, небезпека. Щодалі вниз повітря з кожною пройденою милею ставало все м'якшим і напоєним пахощами, а країна, що відкривалася нашим очам, все сильніше вражала своєю красою. Щодо самої дороги, то ніколи в житті я не бачив подібної споруди, хоча сер Генрі твердив, нібито дорога через Сен-Готард у Швейцарії дуже на неї схожа. Будівників стародавнього світу, які її проєктували, не зупиняли ніякі перешкоди і труднощі, що зустрічалися їм на шляху. В одному місці ми підійшли до ущелини завшишки 300 футів і завглибшки не менше 100, і побачили, що вся вона завалена величезними брилами шліфованого каміння, з-поміж якого знизу були зроблені арки для протоків води. Над річкою ж велично і гордовито пролягала дорога. У іншому місці вона зміїлася зигзагами біля краю прірви в 500 футів завглибшки, а ще десь йшла через тунель у 30 футів завдовжки, який був виритий в гірському кряжі, що перетинав їй шлях. Ми помітили, що стіни тунелю були суцільно вкриті барельєфами, що зображали переважно одягнених у кольчуги воїнів, які управляють колісницями. Один барельєф був особливо гарний, на передньому плані була зображена битва, а отдалік йшли переможені, яких відводили в полон. Сер Генрі із неабияким інтересом розглядав цей витвір старовинного мистецтва. «Звичайно, – зауважив він, – можна назвати цей шлях великою дорогою царя Соломона, але все-таки я насмілюся висловити свою скромну думку, що, безумовно, єгиптяни встигли побувати тут раніше, аніж народи царя Соломона. Дуже вже ці малюнки схожі на давньоєгипетські. Під полудень ми значно просунулися вниз і опинилися в тому місці, де вже починався ліс. Спочатку траплялися дрібні чагарі, але що далі ми йшли, то зарості все густішали. Нарешті ми дісталися до великого гаю, через який звивалася наша дорога, і побачили, що там ростуть дерева зі срібним листям, дуже схожі на ті, які зустрічаються на схилі Столової гори біля Кейптауна. Це мене дуже здивувало, оскільки за весь час своїх мандрів я, окрім як у Капі, ніде їх не бачив. «Ого!» – вигукнув Гуд з явним захопленням, дивлячись на їх блискуче листя. «Та тут же до біса палива! Давайте зробимо привал і заготуємо обід. Мій шлунок уже майже переварив сире м'ясо». Ніхто не заперечив проти цієї пропозиції. Ми відійшли трохи отдалік дороги і попрямували до струмка, що дзюрчав поблизу, наламали сухого галуся, і через кілька хвилин запалало прекрасне багаття. Відрізавши із запасів м'яса декілька чималих шматків, ми підсмажили їх, нанизавши на загострені палички, як це роблять кафри, і з'їли з величезною насолодою. Наївшися до схочу, ми запалили люльки і поринули в блаженний стан, який після наших поневірянь і пригод здавався майже божественним. Береги струмка, біля якого ми відпочивали, суцільно заросли гігантськими папоротями, з-поміж яких виднілося прозоре, як мережево, листя дикої спаржі. Струмочок весело дзюрчав, легкий вітерець шелестів у сріблястому листі, навколо туркотіли горлиці, і птахи з яскравим оперенням, пурхаючи з гілки на гілку, виблискували, як живі коштовні камені, довкола був рай. Усвідомлення того, що нескінченні небезпеки і загрози пережиті нами в дорозі позаду, і ми нарешті досягли землі обітованої, дивовижна краса цього куточка, все це так зачарувало нас, що всі мимоволі замовкли. Сер Генрі і Амбопа, сидячи поряд, тихо розмовляли
сумішу ламаної англійської і зулузької. Я лежав на запашному ложі з різнотрав'я і, приплющивши очі, спостерігав за ними. Заваживши, що Гуд кудись зник, я став шукати його очима і побачив, що він сидить в самій фланелевій сорочці біля струмка, в якому вже встиг викупатися. Звичка до виняткової охайності була така сильна, що замість відпочити, капітан зосереджено займався своїм туалетом. Він уже встиг вимити свій гутаперчевий комірець, ретельно витрусити і почистити піджак, жилет, штани, що добряче зносилися в наших мандрах, і сумно гойдав головою, розглядаючи численні діри. Потім, акуратно склавши одяг, він взяв черевики і пучком папороті зчистив з них бруд. Змазавши їх шматком жиру, що його він розсудливо приховав, зрізаючи з м'яса антилопи, Гуд почав їх натирати, поки вони набули більш-менш пристойного вигляду. Потім, уважно оглянувши черевики через монокль, він узувся і продовжив свій туалет. Вийнявши з маленької дорожньої торбинки, з якою ніколи не розлучався гребінець зі вставленим у нього крихітним дзеркальцем, капітан став ретельно розглядати обличчя. Мабуть, він залишився невдоволений побаченим, оскільки став розчісувати і пригладжувати своє волосся. Зазирнувши знову в дзеркальце, він, очевидно, знову собі не сподобався і почав мацати підборіддя, на якому красувалася чимала щетина, оскільки він не голився вже 10 днів. «Невже він збирається голитися?» – подумав я. Справді, узявши шматок жиру, яким він щойно мастив черевики, Гуд ретельно прополоскав його в струмку. Потім, знову порившись в торбинці, він вийняв маленьку безпечну бритву, якими зазвичай користуються люди, подорожуючи морем. Старанно натерши жиром підборіддя і щоки, Гуд почав голитися. Очевидно, цей процес був вельми болісний, бо він повсякчас охав і стогнав, а я аж кочився зі сміху, спостерігаючи, як він прагне хоч якось причепурити густу щітку, що стирчала в різнобіч. Нарешті йому вдалося аби як поголити праву щоку, і тут я раптом побачив, як щось блиснуло в нього над головою. І з лютою лайкою Гуд схопився на рівні, добре, що в нього була безпечна бритва, інакше він, напевно, перерізав би собі горло. Я теж схопився, але мовчки, і ось що побачив. Кроків за 20 від нас стояла купка тубільців. Вони були дуже високі на зріст, з мідно-червоною шкірою. В деяких на голові маяли пишні султани з чорного пір'я, а на плечах красувалися накидки з шкір леопарда. Це все, що я встиг роздивитися. Попереду стояв юнак років 17 з піднятою вгору рукою в позі античної статуї дискобола. Очевидно, це він кинув ніж, який, наче блискавка, промайнув над головою капітана. Поки я їх роздивлявся, з юрби тубільців наперед виступив старий з гордою поставою воїна і, схопивши юнака за руку, щось йому сказав. Після цього всі попрямували до нас. Сер Генрі, Гуд і Амбопа ухопилися за рушниці і загрозливо підняли їх до гори. Але тубільці зовсім не звернули на це ніякої уваги і продовжували підступати ближче. Видно було, що вони не бачили вогнепальної зброї, інакше б не поставилися до неї з такою зневагою. «Киньте рушниці!» – гукнув я до своїх товаришів. Мені було очевидно, що тубільців треба переконати в наших мирних намірах і спробувати викликати їхню прихильність. Це була єдина можливість зберегти наше життя. Отож я виступив наперед і звернувся до літнього воїна, котрий щойно утримав хлопця від нападу. «Привіт вам!» – сказав я з улузькою навмання, бо якою ще я міг до нього звертатися. Я був неабияк подивований, що він мене зрозумів. «Привіт!» – відповів він. «Правда, не чисто зулузько, але тією говіркою, що ми з Амбопою відразу його зрозуміли. Згодом ми дізналися, що ці люди говорили старою зулузькою мовою. Між старою і сучасною зулузькою була приблизно така ж різниця, що існує між мовою Чосера і англійською мовою 19 століття». «Звідки ви прийшли?» – звернувся до нас старий воїн. «Хто ви?
І чому у трьох з вас обличчя білі, а у четвертого таке ж, як у синів наших матерів?» – додав він, показуючи на Амбопу. Я поглянув на нашого зулуса, і в мене проминула думка, що старий правий. Обличчя Амбопи, як і його величезний зріст і постава, були такі самі, як у цих тубільців. Але на ту мить я не став на цьому засерджуватися. «Ми чужоземці і прийшли сюди з миром», – відповів я, не квапно, щоб він мене зрозумів. «А цей чоловік», – додав я, тицяючи на Амбопу, – «наш слуга». «Ти брешеш», – заперечив літній воїн. «Жодна людина не може перейти гори, там усе живе гине. А втім, брехня твоя ні до чого. Чужоземці не мають права ступати на землю кукуганів. Ви всі повинні загинути. Такий закон короля. Готуйтеся до смерті, о чужоземці». Зізнаюся, ці слова мене неабияк приголомшили, особливо, коли я побачив, що кожен тубілець зійняв руку до пояса, на якому у нього висіло щось вельми схоже на важкий великий ніж. «Що говорить ця стара мавпа?» – запитав мене Гуд. «Він говорить, що вони збираються нас убити», – похмуро відповів я. «О, Господи!» – простонав Гуд. І, як завжди, коли він був сильно схвильований, підніс руку до рота і вийняв свою штучну верхню щелепу. Потім він хутко вставив її назад і, присмоктуючи щелепу до піднебіння, лунко клацнув язиком. Цей жест Гуда справив на тубільців таке враження, що у гордих кукуанів вирвався крик жаху, і вони злякано позадкували. «Що сталося? В чому річ?» – з подивом запитав я сера Генрі. «Це зуби Гуда їх так збентежили», – схвильовано прошепотів сер Генрі. «Він їх вийняв, і вони злякалися. Вийміть їх, Гуде, вийміть зовсім». Капітан негайно скорився і спритно ухитрився засунути обидві щелепи в рукав своєї фланелевої сорочки. Наступної хвилини цікавість взяла гору, і тубільці повільно з побоюванням знову наблизилися до нас. Очевидно, вони вже забули про свій милий намір перерізати нам горлянки. «Скажіть нам, о чужоземці!» – урочисто вигукнув старий, показуючи на Гуда, що стояв у самій фланеловій сорочці з наполовину поголеним обличчям. «Як це може бути, що ця товста людина, тіло якої вкрито одягом, а ноги голі, у якої волосся росте лише на одній половині блідого обличчя і зовсім не росте на іншій, у якої в одному оці є ще одно око, прозоре і блискуче, як це може бути, що в нього зуби самі виходять із рота і самі повертаються на місце? Відкрийте рота», – шепнув я Гуду. Капітан негайно роззявив рота і, дивлячись на старого воїна, вищирився на нього, як розлючений пес, оголивши двоє червоних ясен без найменшої ознаки зубів, як у слоненяти, яке щойно народилося. У глядачів вирвався вигук подиву. «Де його зуби?» – перестрашено загомоніли вони. «Ми їх щойно бачили на власні очі». Одвернувшися від дикунів із презирливою міною, Гуд провів рукою по своєму ротові і, знову обернувшися, вищирився на них. І диво, тубільці побачили два ряди прекрасних зубів. Тоді юнак, котрий жбурнув у нього ніж, кинувся до лілиць із гучним протяжним криком жаху. Що ж до старого воїна, у нього від страху помітно затремтіли коліна. «Я бачу, що ви духи», – пробурмотів він, запинаючись, «бо жодна людина, народжена жінкою, не має волосся тільки на одній стороні обличчя і такого круглого прозорого ока і зубів, які рухаються самі. Простіть нас, о повелителі!» Нічого й казати, як я зрадів несподівано щасливому повороту справи. Поблажливо всміхнувшися, я гордовито проголосив. «Ми згодні дарувати вам прощення. Тепер ви повинні дізнатися правду. Ми прибули з іншого світу, спустившися із найбільшої зірки, яка світить вночі над вашою землею, хоч ми такі ж люди, як і ви». «О, о!» – простогнав відповідь хор здивованих тубільців. «Так, ми прибули із зірок», – продовжував я із милостивою усмішкою, сам дивуючись зі своєї брехні. «Ми зійшли на землю, щоб погостювати у вас і ощасливити ваш народ своїм перебуванням у вашій країні.
Ви бачите, друзі мої, що, готуючись відвідати вас, я навіть вивчив вашу мову. А вже ж це так, разом видихнули тубільці. О, повелителю, увірвав мою натхненну промову старий воїн, тільки вивчити її дуже погано. Я поглянув на нього з таким обуренням, що він злякано замовк. Тепер, любі друзі, продовжував я, може, вам здається, що після таких довгих мандрів і вашого негостинного прийому ми захочемо помститися вам і уразити смертю того, чия святотатська рука наважилася кинути ніж у голову людини з рухомими зубами. «Пощадіть його, о повелителі!» – благально увірвав мене старий. «Він син нашого короля, а я його дядько. Якщо з ним щось трапиться, кров його впаде на мою голову, бо відповідаю за нього я. Можеш у цьому не сумніватися», – виразно і злісно втрутився хлопець. «Ви, може, думаєте, що ми неспроможні помститися?» – продовжував я, не звертаючи ніякої уваги на його слова. «Заждіть, ви зараз переконаєтеся». «Гей, ти, нікчемний раб!» – обернувся я до Амбопе, зобразивши лютий вираз на обличчі. «Подай мені зачаклону палицю, яка вміє говорити». І я непомітно підморгнув йому, показуючи на свій експрес. Амбопа вмить розгадав мій намір і подав мені рушницю. Вперше в житті я побачив на його гордому обличчі, що схоже на усмішку. «Ось вона, о повелителю повелителів», – подав він її з якнайпоштовнішим уклоном. Перед цим я помітив маленьку антилопу, що стояла на скелі на відстані 70 ярдів від нас, і вирішив її застрелити. «Ви бачите цю тварину?» – звернувся я до тубільців, показуючи на антилопу. «Чи може людина, народжена жінкою, убити її одним гуком?» «Це неможливо, мій повелителю», – відповів старий. «Однак я зроблю це», – заперечив я упевнено. Старий воїн недовірливо посміхнувся. «Навіть ти, повелителю, не зможеш цього зробити», – зауважив він. Я підвів рушницю і прицілився. Антилопа була дуже маленька, і промахнутися на такій відстані було легко. Але я знав, що повинен в неї поцілити будь-що будь. Тварина стояла абсолютно нерухомо. Глибоко вдихнувши, я спустив курок. «Бум-бум!» – пролунав гучний постріл, і антилопа, беркицнувшись у повітрі, впала на місці, як підтята. У тубільці вирвався крик жаху. «Якщо ви бажаєте мати м'ясо, – сказав я байдуже, – підіть і принесіть її сюди». Старий воїн зробив знак, і один із тубільців подався до скелі. Невдовзі він повернувся, несучи на плечах убиту тварину. Неабияк потішений, я побачив, що куля влучила якраз у те місце, куди я цілився, тобто вище лопатки. Тубільці обступили тушу бідолашної тварини і розглядали рану, заподіяну кулею, з виразом забобонного страху і сум'яття. «Ось бачите, – звернувся я до них, – я не говорю порожніх слів. Природно, жоден із них не спромігся на відповідь. Проте, якщо ви все ще сумніваєтеся в нашій могутності, – продовжував я, – хай хтось із вас стане отам на скелі, і я з ним зроблю те ж саме, що з антилопою». Але охочих не знайшлося. Запала мовчанка, яку увірвав син короля. «Послухай, дядьку, – сказав він, – прошу тебе, піди і стань на скелю. Чаклунство може вбити лише тварину, але не людину». Проте старому воїнові пропозиція племінника геть не сподобалася, і він неабияк образився. «Ні, ні, – сахнувся він, – мої старі очі бачили достатньо». І, звертаючись до своєї свити, він сказав, «Ці люди – чаклуни, і їх треба відвести до короля. А якщо хто з вас хоче випробувати чари чужоземців на собі, той може піти і стати на скелю, щоб із ним могла поговорити чарівна палиця». Але серед кукуанів не знайшлося охочих. «Навіщо гаяти марно чарівну силу на наші мізерні тіла?» – сказав один із тубільців. «Досить того, що ми бачили. Всі наші чаклуни неспроможні на щось подібне». «Ти кажеш правду», – зауважив старий воїн із величезним полегшенням. «Це справді так. Слухайте, ви, діти зірок, володарі блискучого ока і рухомих зубів,
ви, які управляєте громом і вбиваєте здалека. Я – Інфадус, син Кафи, колишнього короля кукуанів, а цей хлопець – Скрага. Цей Скрага трохи не відправив мене на той світ», – прошепотів Гуд. Неперекладна гра слів «скраг» у перекладі означає «скрутити в'язи», себто іншими словами «убити». Сина короля звуть Скрага. Скрага продовжував урочисто Інфандус, син Твали. Великий король Твала – чоловік тисячі дружин, глава і владика кукуанського народу, хранитель великої дороги, страх своїх ворогів, мудрець, якому відомі всі таємниці чарівництва, вождь 100 тисяч воїнів, Твала одноокий, Твала чорний, Твала грізний. «У такому разі, – отказав я гордовито, – веди нас до Твали. Скільки можна розмовляти з підлеглими і слугами? Бажання ваше буде виконано, о повелителі. Ми проведемо вас до короля, але шлях наш довгий. Ми прийшли сюди полювати і знаходимося в 3 днях шляху від житла короля. Будьте терплячі, повелителі. Через 3 дні ви побачите великого Твалу». «Добре», – сказав я недбало. «Ми на час не зважаємо і ніколи не поспішаємо, бо ми безсмертні. Ми готові, веди нас. Але слухай, Інфадусе, і ти, Скраго, не здумайте нас одурити, не розставляйте нам пасток. Перш ніж ваші жалюгідні мізки замислять щось лихе, ми про це дізнаємось, і помста наша буде жорстока. Ми володіємо чудодійною силою читати думки людей. Світло, що витікає з прозорого ока того, чиї ноги голі, а обличчя обросло волоссям лише з одного боку, уб'є вас на місці, а ваша країна зазнає лиха. Його рухомі зуби вискочать і уп'ються в ваше тіло і пожруть не тільки вас, але і ваших дружин, і ваших дітей, а зачакловані трубки продірявлять наскрізь ваші тіла так, що вони стануть схожі на сито». Цей застережливий монолог справив величезне враження, хоча навряд чи був потрібен, адже тубільці й без того були приголомшені нашими магічними талантами. Старий воїн раболіпно схилився перед нами і пробелькотів «Кугум, кугум». Згодом я узнав, що це слово є вітанням, з яким кукуани звертаються тільки до короля і членів королівського роду. Потім він щось сказав своїм людям. Вони негайно ж схопили наші клунки, окрім зброї, до якої боялися доторкнутися, і навіть одяг Гуда, який був акуратно складений купкою на березі струмка. Побачивши це, капітан хотів його відняти, через що виникла затята суперечка між тубільцями і Гудом. «Хай мій повелитель і володар прозорого ока не береться до своїх речей, нести їх – справа його рабів. Але я хочу надіти свої штани», – волав Гуд англійською. Амбопа переклав його слова. «О, повелителю!» – вигукнув Інфадус. «Невже ти хочеш заховати свої прекрасні білі ноги від очей своїх покірних слуг? Гуд – брюнет, але шкіра у нього надзвичайно біла. Чим ми прогнівали тебе, о, повелителю, що ти хочеш це зробити?» Дивлячись на цю сценку, я ледве стримувався, щоб не розреготатися. Поки Гуд марно намагався щось пояснити, один із тубільців вже встиг ухопити одяг капітана і втекти. «Прокляття!» – гарчав Гуд. «Цей чорний негідник утік з моїми штаньми!» «Послухайте, Гуде!» – усміхнувся сер Генрі. «Так уже склалося, що в цій країні вам випала певна роль, отож ви повинні грати її до кінця. Поки ви тут, штанів ви надягати вже не зможете. Відтепер вам належить красуватися тільки у фланелевій сорочці, черевиках і моноклі». «Так», – підтвердив я, – «із однією бакенбардою. Якщо ви з'явитеся перед кукуанами в іншому вигляді, вони сприймуть нас за дурисвітів. Мені дуже шкода, що вам доведеться ходити у такому вигляді, але я кажу це цілком серйозно, Гуде. У вас немає іншого виходу. Якщо у них виникне щонайменша підозра, наше життя не варте буде й фартинга». Фартинг – найдрібніша англійська монета. «Ви справді так думаєте?» – похмуро запитав Гуд. «А тож, ваші прекрасні білі ноги і монокль
наш порятунок. Сер Генрі абсолютно правий, кажучи, що ви повинні грати свою роль до кінця. Дякуйте Богові, що ви встигли хоч узутися, і що тут тепло». Гуд важко зітхнув і нічого не відповів. Тільки тижнів через два він призвичався до свого дивного вигляду. Ми завітали до країни кукуанів. Протягом усього цього дня ми йшли чудовою дорогою, яка, нікуди не відхиляючись, простувала в напрямку на північний захід. Інфадус і Скрага супроводжували нас, а їхня свита віддалилася кроків на 100 уперед. «Скажи мені, Інфандусе», – звернувся я до нього по деяким часі, – «чи не знаєш ти, хто проклав цю дорогу?» «Її проклали за старих часів мій повелителю, і нікому не відомо, як і коли це було зроблено. Цього не знає навіть мудра жінка Гагула, яка пережила багато поколінь. Ми ж не такі старі, щоб пам'ятати, коли її будували. Тепер ніхто не вміє споруджувати такі дороги, і король береже її і не допускає, щоб вона заростала травою. А хто висік людські фігури на стінах печер, повз які пролягав наш шлях? – запитав я, маючи на увазі скульптурні зображення, схожі на давньоєгипетські, що траплялися нам по дорозі. Ті ж руки, що спорудили дорогу, висікли на камені ці дивовижні зображення, мій повелителю. Ми не знаємо, хто це розробив. А коли кукуанський народ прийшов у ці краї? Мій повелителю, наш народ прийшов сюди, подібно до подиху бурі, 10 000 місяців тому, з великих земель, що лежать там, і він показав на північ. Як розказують стародавні голоси наших пращурів, які дійшли до нас, і як говорить Гагула, мудра жінка, що полює за чаклунами, кукуани не могли пройти далі. Великі гори, що оточують кільцем цю країну, перегородили їм шлях, і він показав на засніжені верхів'я. Країна ж ця була прекрасна, і вони тут оселилися, стали сильними і могутніми, і тепер нас стільки ж, як піщинок у морі. Коли Твала, наш король, скликає свої війська, то пера, що прикрашають його воїнів, покривають усю рівнину, наскільки може охопити око. Але якщо країна оточена горами, то з ким же б'ється це військо? Ні, володарю. З того боку країна відкрита, і він знов показав на північ. І в ряди годи воїни з невідомої нам землі хмарами лізуть на нас, і ми з ними воюємо. Відтоді, як ми воювали востаннє, спливла третина людського життя. Багато тисяч воїнів загинуло в цій війні, але ми знищили ненажерливих загарбників. Відтоді в нашій країні мир». «Вашим воїнам, мабуть, набридло дрімати, спершися на свої списи?» «Ні, мій повелителю, якраз після того, як ми знищили чужинців, тут була ще війна, але то була міжособна війна. Люди пожирали одне одного, як пси. Як же це сталося?» «Зараз я розповім, володарю. Наш король – мій зведений брат. В нього був і рідний брат, що народився того ж дня від тієї ж жінки. За нашим звичаєм не можна залишати в живих обидвох близнюків. Слабший має померти. Але мати короля заховала слабшу дитину, яка народилася другою, бо серце її тяглося до неї. Ця дитина і є Твала, наш король. Я ж його молодший брат, що народився від іншої дружини. Що ж було далі? Кафа, наш батько, помер, коли ми досягли зрілості, і мого брата Імоту возвеличили в сан короля замість нього. Якийсь час він правив країною, і у нього народився син від коханої дружини. Коли дитині виповнилося 3 роки, це було якраз по великій війні. Тоді ніхто не сіяв і не збирав врожаю, в країну прийшов голод. Народ ремствував і нишпорив, наче виснажений лев у пошуках здобичі. І тоді Гагула, мудра і страхітлива жінка, яка живе по вік віків, звернулася до народу і заявила: «Король Імоту – незаконний король». А в цей час Імоту страждав від рани, заподіяної в битві, і лежав нерухомий у своїй хатині. А Гагула увійшла до іншої хатини і вивела звідти Твалу.
мого зведеного брата і близнюка короля Імуту. Від дня його народження стара Гагула ховала його серед скель і печер, і тепер, зірвавши з його стегон пов'язку, показала племені кукуанів знак священної змії, що обвилася довкруги його тіла. Знак, яким позначають старшого сина короля при народженні, і голосно закричала: «Дивіться, ось ваш король, життя якого я зберегла для вас по сей день». І люди, знетямлені з голоду, які давно забули, що таке справедливість, почали волати: «Король! Король!» Але я знав, що це не так, бо мій брат Імуту був старшим із двох близнят і, отже, законним королем. Коли шум і крики досягли крайньої межі, король Імуту, хоча й був дуже слабкий, вийшов, ведучи за руку свою дружину. За ними йшов його малолітній син Ігнозі, що означає «блискавка». «Що це за шум?» – запитав Імуту. «Чому ви кричите: король, король?» Тоді Твала, його єдинокровний брат, народжений від однієї матері, підбіг до нього і, схопивши за волосся, завдав йому ножем смертельного удару просто в серце. Люди – хисткі істоти, і вони завжди ладні поклонятися іншому, сильнішому володарю. І всі почали плескати в долоні і кричати: «Твала, наш король! Тепер ми знаємо, що Твала – король!» А що ж сталося з дружиною Імуту і його сином Ігнозі? Невже Твала їх теж убив? Ні, мій повелителю. Коли дружина побачила, що володар її мертвий, вона з криком ухопила дитину і втекла. Два дні потому голод загнав її в якийсь крааль. Але тепер ніхто вже не хотів дати їй молока або хоч якоїсь їжі, бо люди зневажають безталанних. Проте, коли настала ніч, якась дівчинка підкралася до неї і принесла трохи їжі. І вона поблагословила дитину і ще до схід сонця подалася в гори, де, ймовірно, і загинула. Відтоді ніхто не бачив ні її, ні її сина Ігнозі. Отже, якби цей син Ігнозі залишився живим, він був би справжнім королем кукуанського народу. Це так, мій повелителю. Знак священної змії оповиває його тіло. Якщо він живий, він король. Але, на жаль, він давно вже помер. Подивися, мій повелителю, і він вказав униз на рівнину, де стояло чимало хатин, оточених огорожею, і за нею глибокий рів. Це той крааль, де востаннє бачили дружину Імуту з її дитиною Ігнозі. Ми там ночуватимемо сьогодні. Якщо тільки, додав він із деяким сумнівом, мої повелителі взагалі сплять на цій землі. Коли ми перебуваємо з-поміж кукуанів, мій добрий друже і інфандусе, ми чинимо так, як і кукуани, поважно мовив я і обернувся, щоб щось сказати Гуду, який похмуро плентався позаду, марно намагаючись утримати при ногах свою фланелеву сорочку, що роздувалася, як вітрило від вітру. Обернувшися, я на свій подив трохи не зіткнувся з Амбопою, який йшов слідом за мною і з великим інтересом прислухався до моєї розмови з Інфадусом. Він був схожий на людину, яка робить відчайдушні й марні спроби пригадати щось давно забуте. Протягом усього цього часу ми просувалися досить швидко до горбистої рівнини внизу. Громаддя гір, які ми нещодавно перетнули, тепер ледве мріли високо над нами. Клубки туману снотливо закутували груди цариці Савської прозорим серпанком. У міру того, як ми просувалися вперед, місцевість ставала ще мальовничішою. Рослинність була напрочуд пишною, хоча й зовсім не тропічною, проміння яскравого сонця теплим, але не жарким. Легкий вітерець обвівав запашні схили гір. Ця країна була справжнім земним раєм, і нікому з нас не доводилося раніше бачити щось подібне. Трансвааль – чудова країна, але й вона не може зрівнятися з землею кукуанів. Ще на початку нашого походу Інфадус послав гінця, щоб той попередив про наше прибуття мешканців Крааля, які підлягали його військовому командуванню. Посланець побіг із неймовірною швидкістю. За словами Інфадуса, він міг мчати з такою швидкістю упродовж всього шляху.
оскільки всі кукуани посилено тренуються в бігові. Невдовзі ми змогли вочевидь переконатися, що посланець успішно виконав своє завдання. Ще за 2 милі від Крааля ми побачили, що воїни загін за загоном виходять із воріт і прямують нам назустріч. Сер Генрі поклав руку мені на плече і стиха завважив, що попереду у нас, здається, теплий прийом. Щось у тоні, яким це було сказано, привернуло увагу інфадуса. «Хай це не турбує моїх повелителів», – поспішно запевнив він, – «бо в моєму серці не живе зрада. Ці воїни підлеглі мені, виходять нам на зустріч за моїм наказом, щоб вас привітати». Я спокійно кивнув головою, хоча на душі в мене було зовсім неспокійно. Десь за півмилі від воріт Крааля починався довгий виступ пагорба, що полого спускався до дороги. На цьому виступі вишикувалися загони воїнів. Це було справді грандіозне видовище. Загони, кожний чисельністю близько 300 чоловік, швидко вибігали схилом пагорба і нерухомо застигали на призначеному для них місці. Їхні списи виблискували на сонці, пера маяли на вітрі. Коли ми підійшли до пагорба, 12 таких загонів, тобто 3600 воїнів, зійшли на схил і зайняли свої місця уздовж дороги. Ми підійшли до найближчого загону і з подивом побачили, що він повністю складається з рослих крем'язнів, яких мені ніколи не доводилося бачити. Тим більше в такій кількості. Усі вони були людьми зрілого віку, переважно ветерани років 40. З-поміж них не було жодної людини нижче від 6 футів на зріст, а багато хто ще й дюймів на 3-4 вище. Їхні голови прикрашали важкі чорні плюмажі спір'я птаха сакобула, такі ж, як і у наших провідників. Всі воїни були підперезані білими буйволячими хвостами. Підв'язки з таких же хвостів охоплювали їхні ноги нижче правого коліна. У лівій руці кожен тримав круглий щит близько 20 дюймів у поперечнику. Ці щити були дуже примітні. Вони були зроблені з тонкого листового заліза, обтягнуто буйволячою шкірою сірого кольору. Озброєння воїнів було простим, але викликало повагу. Воно складалося з короткого і важкого двосічного списа з дерев'яним руків'ям і лезом близько 6 дюймів у поперечнику в найширшій частині. Ці списи не призначалися для метання, а, подібно до зулузького бангвана або кинжального дротика, використовувалися тільки в рукопашному бою. Причому рани, нанесені ними, бували страхітливі. Окрім цих бангванів, воїни були також озброєні 3 важкими ножами, кожен вагою близько 2 фунтів. Один ніж був заткнутий за пояс із хвоста буйвола, а ще 2 укріплені на тильному боці круглого щита. Ці ножі, які кукуани називають толлами, замінюють їм метальні асегаї зулусів. Кукуанський воїн може метати їх з великою точністю з відстані до 50 ярдів. Зазвичай перед рукопашним боєм кукуани посилають назустріч супротивнику хмару цих ножів. Загони стояли непорушно, як ряди бронзових статуй. Але коли ми підходили до чергового загону, за сигналом командира, якого можна було вирізнити за плащем зі шкури леопарда, загін виступав на кілька кроків уперед, списи здіймалися в повітря, і з 300 горлянок несподівано виривався оглушливий королівський салют – ку-ум. Коли ж ми проминали загін, він шикувався позаду і супроводжував нас до Краалю, аж поки увесь полк сірих, що отримав цю назву через сірі щити, добірна військова частина кукуанської армії, не попростував позаду нас чіткою ходою, що стрясала землю. Нарешті, трохи відхилившись від великої дороги царя Соломона, ми підійшли до широкого рову, що оточував Крааль, який мав площу не менше милі довкруж і був обгороджений міцним частоколом із товстих колод. Біля воріт через рів було перекинуто примітивний підйомний міст, який варта спустила, щоб ми могли війти.
Крааль був чудово розпланований. Через його центр проходила широка дорога, яку перетинали під прямим кутом інші вущі дороги, розділяючи в такий спосіб купи хатин на квартали, причому в кожному з них був розквартирований один загін. Хатини з куполоподібними дахами мали подібно до зулузьких каркаси з лози. Дуже майстерно переплетені травою, проте, на відміну від зулузьких хатин, у них були двері, через які можна було ввійти, не згинаючись. Крім того, вони були набагато просторніші, і їх оточувала веранда завширшки близько 6 футів зі зручною підлогою з міцно утрамбованого товченого вапняку. Обабіч дороги, яка перетинала Крааль, стояв чималий гурт жінок, які прагнули подивитися на дивних чужинців. Як на тубілок, ці жінки винятково вродливі. Вони високі на зріст, граційні, мають прекрасну будову. Хоча волосся їхнє й коротке, але воно в'ється і не схоже на шерсть. Риси обличчя у багатьох досить тонкі, і губи не такі товсті, як у більшості африканських народностей. Але що вразило нас понад усе, це їх дивовижно спокійний, сповнений власної гідності вигляд. Вони були по-своєму гречні, доброзвичайні, не поступаючи щодо цього засідницям світських салонів, і це вигідно відрізняло їх від зулузьких жінок і їхніх родичок, жінок народності Мазаї, які живуть в місцевості на південь від Занзібару. Хоча вони й прийшли сюди з цікавості, але жоден грубий вигук, жодне безцеремонне зауваження не зірвалося з їхніх вуст, коли ми втомлено брели повз них. Навіть коли старий Інфадус непомітним порухом звертав їхню увагу на найбільшу з усіх дивовиж, на прекрасні білі ноги бідолашного Гуда, вони не дозволили собі висловити вголос те захоплення, яке, вочевидь, викликало у них це ні з чим не зрівнянне видовище. Вони лише прикипіли своїми темними очима до їх чарівно прекрасної сніжної білизни і тільки. Але для Гуда, людини скромної завдачею, і цього було більше, аніж досить. Коли ми підійшли до центру Крааля, Інфадус зупинився біля входу у найбільшу хатину, яку на певній відстані оточувала низка менших хатин. «Увійдіть, сини зірок», – промовив він урочистим голосом, – «і відпочиньте в нашому скромному житлі. Щоб вам не довелося затягувати свої паски з голоду, сюди зараз принесуть трохи меду і молока, одного або двох биків і кілька овець. Це, звичайно, дуже мало, мої повелителі, але все ж таки це їжа». «Гаразд», – відповів я. «Інфадусе, ми стомлені подорожу через повітряні простори, тепер дайте нам відпочити». Ми увійшли до хатини, яка вже була чудово впорядкована для відпочинку. Для нас були наготовлені постелі з дублених шкір і стояла свіжа вода для вмивання. Раптом ззовні почулися крики, і підійшовши до дверей, ми побачили процесію дівчат, які несли молоко, печені моїсові коржики і горщик меду. Позаду них кілька хлопців гнали вгодованого бичка. Ми прийняли дари. Тут же один із молодиків вихопив з-за пояса ніж і вправно перерізав бичкові горлянку. Через кілька хвилин потому бика оббілували і розчинили тушу. Кращі шматки були відрізані для нас, а решту я від нашого імені підніс воїнам. Вони урочисто поділили між собою дар білих людей. Амбопа при допомозі вельми вродливої молодої жінки взявся куховарити. Удвох вони зварили м'ясо у великому глиняному горщику на багатті, розкладеному перед хатиною. Коли м'ясо було майже готове, ми послали людину до Інфадуса, щоб передати йому і королівському сину Скраазі запросини до нашої трапези. Вони негайно прийшли, сіли на низенькі ослінчики, яких у хатині було декілька штук, кукуани зазвичай не сидять навпочіпки, як зулуси, і допомогли нам впорати наш обід. Старий воїн був надзвичайно ввічливий і люб'язний, а молодий, навпаки, дивився на нас із явною підозрою.
Як і всі, він відчував забобонний жах перед нашою білою шкірою і магічними талантами. Але мені здалося, що коли він побачив, як ми їмо, п'ємо і спимо, як звичайні смертні, його жах почав поступатися місцем похмурій підозрі, яка примусила нас триматися насторожі. Під час трапези сер Генрі висловив припущення, що, можливо, наші нові знайомі щось знають про долю його брата. Може, вони його бачили коли-небудь або чули про нього. Проте я вважав, що зараз краще не торкатися цього питання. Після обіду ми набили тютюном свої люльки і закурили. Це викликало в Інфадуса і Скраги неабиякий подив. Очевидно, кукуани не були знайомі з дивовижними властивостями тютюнового диму. Ці рослини росли скрізь, але, подібно до зулусів, вони тільки нюхали тютюн і абсолютно не вживали його в цьому новому для них вигляді. Я запитав Інфадуса, коли ми продовжимо нашу подорож, і з радістю почув, що вже ведуться приготування, щоб відправитися наступного ранку, і що вже послані гінці, щоб повідомити короля Твалу про наше прибуття. Виявилося, що Твала перебуває в головній своїй резиденції, яка називається Луу, і готується до великого щорічного святкування, що зазвичай відбувається у перший тиждень червня. На цьому святкуванні бувають присутні і проходять урочистим маршем перед королем усі військові частини, за винятком деяких полків, які несуть гарнізонну службу. Там вже відбувається і велике полювання на чаклунів, про яке мова йтиме далі. Ми мали вирушити вдосвіта. Інфадус, який нас супроводжував, сказав, що коли нас не затримає в дорозі паводок, то ми повинні дістатися Лугу надвечір другого дня. Повідомивши нам усе це, наші гості побажали нам доброї ночі. Ми домовилися чергувати по черзі. Троє розляглися на своїх ложах і поринули в блажений сон, а четвертий пильнував, щоб можлива зрада не захопила нас зненацька. Король Твала.